22 червня 1941 рік. Дата пов'язана з кривавою подією. 77 років потому – День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні. Адже вона забрала з десяток мільйонів людських життів наших співвітчизників. Дійсно, у цій війні Україна понесла найбільші втрати з усіх республік Радянського Союзу, адже за підрахунками істориків – втрата України складала близько 10 мільйонів українців. І дійсно основні бойові дії цієї частини Другої світової війни, яка іменується як німецько-радянська війна, проводилися на території України. Тому було таке прийнято рішення у 2000 році вшановувати пам'ять всіх тих, хто загинув у цій війні. Керівники міста та району поклали вінки та квіти на знак пошани тим, хто не повернувся з найдовшої та найкривавішої війни, пожертвувавши собою за наш мир та свободу. Хустяни цього дня долучилися й до всеукраїнської хвилини мовчання. Звісно, це частина нашої історії, початок Другої світової війни. Вшанувати тих героїв, які дійсно починали воювати у цей день, це була основною метою на сьогодні. Тож ми, українці, повинні пам'ятати цю дату і не лише сьогодні, та не забувати про тих, хто кров'ю і потом відстоював нашу перемогу. Про тих, хто гідно боровся, не боячись за власне життя та долю, заради мирного неба та світлого вільного майбутнього усього українського народу. Сьогодні ми відмітили 77-й день від початку Другої світової війни, який приніс у кожну європейську сім'ю горе, біль, страждання. І на сьогоднішній день людство має пам'ятати, що десь необережні кроки може призвести до такої ж самої біди. І сьогодні на нашій землі не солодко, але це ще раз нагадування для того, щоб не допустити ще більшої біди.